Ніхто не заперечуватиме, що відпочинок в житті людини відіграє важливу роль. Багато українців, щоб поновити сили, вирушають до Криму. Перлина півострова, звісно, Ялта. Головна родзинка Ялти – клуб-готель «Вілла Єлена». Його історія починається ще в далекому 1912 році, коли Ялта бурхливо розвивалася і ставала блискучим європейським курортом з модною і аристократичною публікою. Нині цей шедевр старовинної архітектури, зазнавши масштабної реконструкції, знову отримав статус найфешенебельнішого готелю Криму і розчинив свої гостинні приміщення перед світською публікою. Очень много звонили моих друзей с Москвы, из Санкт-Петербурга, поздравляли. И когда узнали, что я в Ялте, вау, Ялта, Ялта, это круто. Многие уезжают за границу отдыхать, но все равно все приходят к тому, что нужно все равно ехать в Крым, в родной Крым. Если хочешь мед, иди там, где пчелы. Если хочешь счастья, приезжай в Ялту. Не убавить, не прибавить не могу. Ялта прекрасна не лише влітку. Зимовий відпочинок у цьому чудовому місті також має безліч принад. Особливо, якщо для цього ви обрали клуб-готель «Вілла Єлена». Зимній відпочинок в Ялті – це плюс 15 на Новий рік. Це пальми, цвітучі рослини, це сніг на Петрі, це море улыбок, це море. Це море, яке і хвилюється. Спокойно. Зимний отдых – это самый лучший отдых в Ялте. Посмотрите, какая у нас погода. Она способствует тому, чтобы вот здесь вот для отдыха поднимать настроение. А побывав здесь, так это вообще сказка. Сажусь на квадроцикл, поднимаюсь на все вершины гор. И мне это очень нравится. Я в своей стране и кайфую от жизни. Зимний отдых в Ялте, безусловно, может быть интересен, если создаются интересные события для того, чтобы можно было приехать. Можно создавать интересные проекты, которые были бы интересны в первую очередь на внутреннем рынке. Например, бильярдный турнир, лакшери-шоу. На самому початку 2010 року в затишних стінах Вілли Єлени відбулося лакшері-шоу. Перформанс пишноти та ексклюзиву, святкування сторіччя бренду Вілла Єлена, арт-експозиція брендів розкоші та мистецтва, партнерського клубу та благодійної акції. Подію відвідало чимало знаних осіб, які з радістю брали участь у запропонованому благодійному заході. Ви знаєте, я дуже ціню те, що сьогодні в тяжелу минуту, як би тяжеле стан країни, є люди, які знаходяться і які допомагають как бы, всяческими всевозможними проектами, дітям, малоімущим. Как бы. Це здорово і потрібно по возможності, якщо є можливість, як можна чаще це робити. На Вілі Єлені просто вечеринки не буває, тільки з благотворительністю. Погодьтесь, це подвійне задоволення – поєднати відпочинок у фешенебельному готелі із благодійністю. Адже всі кошти від продажу квитків, аукціону та пожертвувань передаються у дитячий будинок «Малятко» і Ялтинську інфекційну лікарню. Реалізовані дуже багато ідей, дуже багато задумок, дуже багато зусиль сотні людей, тисяч рук. Ідеї по розвитку індустрії туризму, по розвитку регіону, по... В общем, о благополучии людей, по благотворительности, по партнерству и всеобщей любви. Я думаю, что сегодня это начало нового века, нового года, нового дня, который принесет всем нам радость и счастье.